Засідання розпочалося о 14:50. На 50 хвилин пізніше офіційно визначеного часу. Відсьогодні справою займатиметься новий прокурор Геннадій Комбаров, якого призначили замість Юрія Папуші. Виступити з обвинуваченнями прокурору не довелося. На засідання не приїхав жоден з 5 адвокатів Миколи Романчука, а також ключовий свідок Максим Гламаздін. Двоє представників з боку захисту надіслали суддям клопотання щодо перенесення засідання на іншу дату через свою участь у невідкладних слідчих діях. Порадившись з прокурором, обвинуваченим та між собою, суддівська колегія у складі Володимира Олейнікова, Олександра Чулупа та Світлани Скрипченко постановила перенести засідання на 10 жовтня. Початок слухання о 14:30. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.